To się może zdarzyć. Zmęczył. Gracias.
Не м'яче. А десь є? То що, блін, не може прийти там вивчати? Може, волейбольно? Дякую.
Бежи, мой! Сейчас все твои. Yeah.
Вон я бачу. Серйозно? І сюди. Лото шокіло. Ти бачиш? Молния. Лото шокіло. Молния, так ось так. Бачили? Молния. Пішла ось так ось. Ти тут? Ні, молния, я бачу. Йо-моє. Добре, що не на поле йде? Ну, то не помогло. Як воно вже так витихнуто ж? Вже ж нема людей нічого. На відео має бути видно. Камера туди. Я бачу. Де там? Окей, це є зі сторони мене. То що я знаю, може звідти хто кинув? Я ж бачу. Я чую, який звук. Я бачу, вон, ти ж там. Де вона, гадже? Де тут вона просто? Я не бачу, де мов. Іди пішов. Гадже. Дякую за перегляд!
ماشك انا ايدا ايدا بخابة ده Паша. Ну, це мультик. Він там є спеціально.
Ну, вообще, он же сам, что я без хорошей устал свои игры. Вот и
Лотарді, але там такі провали в защиті жорсткі, що... Дожди, а хто на воротах? Хто на воротах? Це... Там з цього матчу лучше стояв. Там бігають спід за Акізнаків, Екінмайєр. Тож не гляда. Отой був один його дібати мячик, а вилетів з стінки. А так само і на це залишати на сині. Типу, від стінки. Не давали обидвати, не було б тобою. Тому були білі, лівіцькі, лівіцькі, лівіцькі. Тому обидвати, як посміляли тим лівіцькі. Та да, я на футболі. Сьогодні не їздить, що ж мене. Блін, 10 штук кожен місяць може сюди закидати. Хто? Лівіцький. Так, знаю. Знаю, я про вільні внески сьогодні викидаю в групу. Лівіцький дає 10 тисяч місяць? 11 тисяч. Дає лівіцький. Раз в місяць. Ти вже хочеш щось, Йорк? І кучер, Тарас якийсь так, теж нормально дають, по 10, до 60. О, ти вже хоч щось? А ще ми які внески ще, які пару кублів, так і назбирається. Якби не вони двоє, у вас там, блін, повніша жопа була б. Та й так зараз. Дам мене хазар. Чи так на жовтих сидить? Так, так шкода, що все розпадається. Прямо на початку. Завжди юнаки, старші, завжди в призових місцях сидять. Так, аж не віриться, що таке. Ну що, блін, багато поїхало на роботу. Ти побачиш всі на роботах старші. Менше там таке, знаєш. Ти менше не хватаєш. Саме вдруг ти пророк, блін. А? Шість людей, блін. Тихо, тихо. Не вірю, що не багато. Не факт, що вони. Того разу я вигадав з Малинського. Чисто? Так. Так і став. У мене сьогодні відео є записане, там де я. Так і я не знаю. Якби Сярий стояв, то не було б чисто. Ти ж... А, ти ж був, так, дає? Ну. Ти ж... Мачок вийшов якийсь спеціальний. Мачок, де з Малинським пізді. Чотири, так. Ну. Такі хлеби, такі хлеби. Ну. Причем за 20 минут. Да. Подряло его бы завтра. Да. Ты... Чай. Да можете? Де? Ну, тут. Четвертий чи третій? Другий тайм. Наш, я бачу. Коли? Сьогодні. Бачу. Цілий? Що? Ні. Цілий? Бачу? Що він буде? Бачу. Можливо, таке поставити, можливо, замість того з років, набагато толку буде більше. Дай би йому росту. То росту, то його фішка, що не росту немає. Понімаєш? Це в нього фішкою, він як Месі. Так само, як і Манк, розумієш. День. На банку. Тут деякі маленькі, але він свою роботу робить. Oh!
всіх обрізані. Ну, ну, або це так реально, але так... Що, ви за коліно заходите і гет? Удобніше так. Типу, знаєш, коли гети зрізані. Бачу, ну реально, це ж набагато. Ну так не спів загет, а ж не. Що так? То удобно. Єдиний, який до кінця, до останньої минути виграє. За останні тренування набрав дві. Хто набрав? Хто набрав тебе? Він ще грав так жорстко з нами, знаєш. Але він так не став, як по технічній роті. Що він 97-го? Чи 6-го? Я не знаю. Не знаю, що 6-го. Ну, вроді би, Століком Голубордою однокласники. Кіски? З Голубордою. Та з цим? Ну. Однокласники? Вроді би, так. А ти це кого? Шостий. Шостий? А хрипа давно сьомий. Сьомий? Чого ти так думаєш? Сьомий написано. Як? На сторінці. Це буде прямий удар. Що? Прямий удар. Чуть вище. Це білий, це що? 19-го, це така ракета. Це білий, це чекається. Біля лимона, знизу. Маха, бачу. Такі стоїть, все. А приходиш. Ох, так, я ж на всю команду спасаю. Що? Я б теж притих. Тоді і репенс на сік 6 ще було. Там не по ігрі було. Там, кажу, не по ігрі. Там-то сам.
Кубине. Я ж поговорю. Нерви дійсно, як тобі сидять куди-нибудь у камері. Типу, має наоборот покричати, типу, давай вперед на фінал. Забивати команду. Лишить обсирають. Приходить і матюкає. Дуже добре. Придумь, блядь. Тому болельщики не вправилися. Хоч хтось болює. Добре, хоч так. Нормально, десь немає. Там десь нема. І сьогодні нема, того разу було. Того разу більше, ніж. Чому на 15 було? Погода, а може, знаєш. Буває. Вони і так запізнені прийшли. Що? Кажу, вони ще й так запізнилися. Вони так прийшли. Може, вони на колись. Бойко, бляха, Бойко. А хто? Ні, Симо казав, бляха. Другий номер. Так. Ну давай, і зараз не з ній припиниться. Ну вони не вийде. Лобом. Робочий лоб. Мені вікно і щось для зробити. Що, дощ припанував?
На замене. Лимон ще вигризає трохи щось? Так. Лимон. Бля, там був. Я думаю, вже не мене. Зараз вони йде, походу, випустити. Сьогодні ви тут? Так, у нас, так. Замість Войти. А що тут Войти? Нічого. Вони не дограють, вони защитять чи не защитять? Так як Лимон. Лимон центрально грає. Центрально. Біля нього. Двоє, в центрі. Вони, якщо він опитує піти. Розпалігу, типу. Розпалігу. Ви, коли ми забирали їх звідти.
хочу. Ладно. Ah,
to je jedok. Назар пішки ходить. Не знаю, як вона йому спішить? От куди? Thank you.
Спочили трохи грати. Пізнавати. Ну, як би, так. Чотири штуки пропустили тоді на тіласінка. Ну, вже може, як прислабилися. Сережка! Сережка! Ну, почти, хорош. Ну, нічого, покажу. Не може бути. Вот. Вот это.